Запрошую вас на тренінг Certified Product Owner, Product Manager. На цьому тренінгу ми пройдемо з вами повний цикл ідей. Від її зародження, генерації до втілення у вашому продукті і отримання зворотнього зв'язку від ринку. Почнемо ми, звісно, з джерел натхнення. Де брати ідеї для формування бізнес-гіпотез? Що таке взагалі бізнес-гіпотеза? Яким чином ми можемо генерувати їх? Далі поговоримо про віжн продукту. Хто за це відповідає? Яким він має бути? Як цей віжн трансформується в конкретні епіки та фічі? Яким чином ми робимо декомпозицію? Також детально розглянемо пріоритизацію. Яким чином всі ці ідеї, які в нас є щодо нашого продукту, коректно спріоритизувати та, звісно, надати нашим командам. Також поговоримо про різні темплейти, шаблони, яким чином ви можете оформлювати ваші епіки, ваші фічі, ваші юзерсторі, яким чином ви підтримуєте вашу команду в роботі з беклогом, в роботі з продуктом під час різних церемоній, які є, яким чином ви надаєте зворотній зв'язок під час демо команді стосовно розвитку цього продукту та допомагаєте рухатись далі. Також поговоримо про BDD, Behavior Driven Development, яким чином ми описуємо критерії прийомки та валідуємо наш продукт. І детально проговоримо про дві ролі – продакт-менеджера і продакт-овнера. У чому їх різниця? Якщо у вас буде великий продукт, то це різні люди будуть виконувати ці ролі. Якщо ж ваш продукт невеликий, у вас всього одна команда, яка займається розробкою, тоді ви будете виконувати ці дві ролі одночасно. І, власне, всі необхідні знання для того, щоб виконувати ці ролі успішно на ваших продуктах, ви отримаєте на цьому тренінгу. Тому до зустрічі!